Наскільки насичена ваш пацієнт кислородом? Ковідні ліжка 17-ї столичної лікарні швидко заповнюються хворими. Медикам складніше стабілізувати тяжких пацієнтів. Потрібно більше часу, ніж завжди. Начебто пацієнту вже становиться краще, ми можемо його відлучати, пробувати відлучати від інсуфляції з вложеним киснем, але потім знову ж таки повертаємося. І в деяких випадках, на жаль, пацієнти начебто з таким ремісією, начебто з покращенням, все ж таки погіршується їх стан, і ми вимушені їх залучати до штучної вентиляції легень. Галина Славута вже давно активний учасник освітньої платформи для лікарів, де обговорюють найгостріші питання щодо терапії при COVID-19. Такі конференції проводить фонд Ріната Ахметова. Фонд Ріната Ахметова спільно з МОЗом, з Асоціацією анестезіологів України, вже провели 3 онлайн-конференції для лікарів, що знаходяться на передовій боротьби з коронавірусом. Участь у такій онлайн-освітній платформі взяли близько 3 тисяч медичних працівників по всій Україні. Окрему увагу провідні лікарі приділяють проблемі нераціонального призначення антибіотиків. Потому что до сих пор, я уже не знаю, как в регионах обстоят дела, может быть, лучше, чем в Киеве, но даже в Киеве участковые врачи, я уже даже не думала, что такое бывает. То есть они продолжают лечить антибиотиками этот ковид одними, вторыми и третьими. Мне казалось, что вначале у нас все услышали, а теперь опять то же самое. И с наслідками такого лікування Галина Славута стикається не вперше. Це нераціональне пероральне вживання цих антибактеріальних препаратів, воно буде дуже стрімко погіршувати перебіг у випадку, якщо у пацієнта дійсно приєднається бактеріальна інфекція, і ці антибактеріальні засоби, які б ми могли спочатку застосовувати, вони вже будуть неефективними. Багато часу на таких освітніх платформах приділяють роботі з апаратами штучної вентиляції легенів. Адже багатьом медикам через пандемію довелося опановувати нову спеціалізацію. Дійсно, допомога фонду Ріната Ахметова, починаючи від освітніх програм, і як користуватися ШВЛ, як вести пацієнтів. Третя наша конференція є вельми актуальною і корисною для лікарів, оскільки не лише інфекціоністи, а більша частина лікарів, яких лікують хворих з COVID-19, це лікарі, які мусили перевчитися. І такі освітні заходи є дуже корисними. Усі онлайн-конференції доступні для перегляду на YouTube-каналі фонду Ріната Ахметова. Юлія Мічакірова, Євген Яконін, Юлія Покідіна для телеканалу «Донбас».